Шануй героя. Шануй героя. Міністерство внутрішніх справ започаткувало всеукраїнський флешмоб подяки захисникам і захисницям. Головна ціль – дати можливість військовим Збройних сил України, які повертаються із фронту, розповісти свою історію. Наших героїв немає зустрічати буденність. Вони сильні, мужні та хоробрі. Вони наші. Українські воїни мають відчувати любов, повагу та вдячність і шану. Вони повертаються у камуфляжі з наплічниками, скромні, мовчазні. Але в кожному з них кричить історія, яка варта тисячі книг. Важко поранений у розвідці Дмитро 2 доби добирався до своїх. Пив воду з болота, раз у раз втрачав свідомість, але піднімався і йшов далі. Пошматований осколками і кулями у бою, Сашко 11 годин стікав кров'ю, але дочекався евакуації, бо мав козацький гарт і непереборну волю. Героїв немає зустрічати буденність. Наша любов і увага, наша вдячність і пошана лікують їхні душі. Нагадують, заради чого вони важили своїм життям. Тож долучайся до всеукраїнського флешмобу подяки захисникам і захисницям. Потисни руку, скажи добрі слова, влаштуй овацію, вшануй героя. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, вже разом з нами. Пане Єнін, вітаємо вас. Вітаю. Отже, з приводу цієї акції «Вшануй героя» – це одна з багатьох ініціатив МВС. Ми розуміємо, що багато хто лишився на роботі, піддає своє життя загрозі, вони герої, по суті, в цій війні. Да, я хотів би привернути увагу до цієї акції, яку буквально днями презентувало Міністерство внутрішніх справ. І я хотів би закликати всіх громадян долучатися до цих історій. Буквально вчора, позавчора ми розпочали презентацію першого відеоролика. І таких роликів буде багато. Ми підсвічуємо ті історії, в яких дійсно наші герої, рятівники повертаються з фронту, часом з пораненнями, часом просто з психологічними травмами, контузіями. І дуже важливо підтримати їх. Дуже важливо, щоб ми всі цінували і розуміли, яку високу ціну платить наша держава і ті, хто опинилися буквально в передніх окопах. І буквально ближчим часом ви побачите, знову ж таки, величезну кількість нових, дуже цікавих життєвих історій про простих громадян, які стали на захист України. Пане Євгенію, це беззаперечно дуже важливо, тому що Україна має знати своїх героїв, вони мають знати, що їм є куди повертатися, що їх дуже тут цікають, цінують, люблять. Водночас у Міністерстві внутрішніх справ дали, знаєте, такий натхнений прогноз щодо подальшого розвитку війни, саме от з російського боку, що їм вже з ресурсу технічного наявного залишиться скоро зразки радянської техніки та озброєння. Саме так. Але ми маємо розраховувати на краще, але не виключати і найскладніших сценаріїв. І саме тому я хотів би коротко продемонструвати те, з чим стикаємось ми буквально в повсякденному житті. Так. І на превеликий жаль доводиться чути, що жертвами вибуху російських боєприпасів, гранат, пасток стають і мирні мешканці. Угу. Саме тому я хотів би продемонструвати оцей шолом. Це костюм, який вироблено однією з канадських компаній провідних. Він найвищого класу захисту, саме 9-го. Це, вибачте, костюм для роботи саперів, я правильно розумію? Так, так. Він важить понад 30 кілограмів. Цей? Шолом трошки важче. Ні, це весь костюм. Будь ласка. Він такий. І багато, можете побачити, отут 5 осколків від шрапнелі. І саме такий костюм буквально декілька тижнів тому врятував життя одному з наших вибухотехніків Державної служби надзвичайних ситуацій. І зараз я розкажу про ту ситуацію, з якою він стикнувся. Так. Давайте просто важливий момент. Я не знаю, чи на камери видно. Скло витримало. Скло витримало абсолютно. Так, це важливий момент. І хочу сказати, що канадійці вже звернулись до нас з проханням передати їм для подальших досліджень саме цей шолом, тому що, чесно кажучи, кращої реклами продукції цієї компанії
годі придумати. Вона прийшла Україну, вона прийшла російського агресора. А ще більш важливим є те, що збережне життя людини. Так. Це найважливіше. Ось цей ящик, ну напис ми не будемо показувати, але тут пов'язаний з російським кораблем. Ми вже дійсно говорили неодноразово, що росіяни використовують, ну, скажімо, касетні боєприпаси, або їх просто називають касета, часів Радянського Союзу. Водночас ми бачимо, що ті кінцевики, які зараз стоять на цих боєприпасах, вони є достатньо новими. Кінцевик, давайте теж, щоб люди, які... Так, це от верхня частина, так би мовити. Верхня частина, от цей кінцевичок падає об землю, вдаряється, і от голочка, яка дозволяє снаряду здетонувати. Всередині знаходиться величезна кількість шрапнелі, ось в мене. В цій скляній трубочці от такі от, от бачите, вражаючі елементи. В залежності від типу боєприпасу їх може бути і 400, і 500, і 600. І в принципі вони як ніж масло прошивають метал, бетон і інші конструкції, що вже казати про тіла людей. Десь в радіусі до 50 метрів шансів вижити фактично не існує. І чому я звернув увагу на цей кінцевичок? Тому що він має деякі новітні елементи. Це, наприклад, фотоелемент. От світить сапер ліхтариком, і боєприпас може здетонувати. Так само є уповільнювачі дії вибуху. Його можна відкласти там на 6, на 10 годин після падіння касетного боєприпасу. От, скажімо, впала така касета на землю і не вибухнула. І може скластись враження, що через те, що вона якогось там радянського походження, вже нічого страшного і не відбудеться. І ворог спеціально програмує ці боєприпаси на той час, коли в зоні падіння боєприпасу буде найбільше скупчення людей. Або ж, наприклад, сапери підійдуть і почнуть розмінування відповідної території. І саме так сталося в Миколаєві, от в цьому випадку з цим шоломом, коли наш сапер почав роботу над цим боєприпасом, він знаходився десь буквально на відстані метр-півтора. І не один цей боєприпас здетонував, а одразу 4-5, які знаходились поруч, здетонували, що чітко говорить про те, що спрацював банальний таймер, який був налаштований на певний час. Саме тому чергово наголошую на тому, що підходити, торкатися, вчиняти якісь самостійні дії не те, що не варто, а категорично небезпечно. Більше того, ми неодноразово стикалися з ситуаціями, коли, наприклад, під протитанкову міну ворог підмощував протипіхотну. Вони всі ці боєприпаси нажимної дії, і відповідно, як тільки наші сапери підходять для того, щоб вилучити протитанкову міну, яка потенційно не несе загрозу для людини, спрацьовує протипіхотна. Більше того, вибух саме протипіхотного боєприпаса може здетонувати вибухи протитанкового. І відповідно розмах жертв може бути значно іншим. Саме тому наголошую на тому, що ми маємо зберігати максимальну увагу, особливо обережними бути з нашими дітьми, ретельно їх інструктувати і попереджати. Всього за весь час з початку агресії нашими вибухотехніками і піротехніками вилучено вже 145 тисяч мін боєприпасів, в тому числі до 2 тисяч авіаційних бомб. Всього знеражено від мін близько 60 тисяч гектарів території. Попереду ще сотні тисяч гектар і роки ретельної роботи наших вибухотехнік. Пане Єнін, ми бажаємо здоров'я ось цьому саперу, вибухотехніку, щоб він все в нього було гаразд, щоб якомога безпечніше була їхня робота. Я розумію, що в нинішніх обставинах це складно. І спасибі вам за те, що наголосили з приводу вибухонебезпечних предметів і навіть підозрілих. На жаль, зараз такий час в країні, що будь-які підозрілі предмети на вулиці, краще викликати правоохоронців,
але самому з ними не контактувати. Спасибі вам, що прийшли сьогодні. Дякую вам, пане. До нас Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, був разом з нами. Ми ж рухаємося далі.